Отже, ціни на газ для населення переглянуть вже у лютому. А влітку вони можуть суттєво зменшитися. Про це заявили в «Нафтогазі». Така тенденція пов'язана з вартістю блакитного палива та на міжнародних ринках. В січні Кабінет міністрів прив'язав ціну продажу природнього газу населенню і теплокомуненерго до котирувань на нідерландському хабі. В уряді пояснили, такий механізм має сприяти зниженню цін на газ для населення. Прив'язка до біржі означає, що вони будуть плаваючими і змінюватиметься в залежності від тенденцій ринку. Протягом 3 тижнів визначатиметься середня ціна на хабі. 1-го числа кожного місяця з урахуванням усіх інших витрат встановлюватиметься вартість блакитного палива для українських споживачів. І я вже рада вітати. До мене, по-перше, приєдналася моя колега Олена Цинтила. І в нашій студії сьогодні Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України». Вітаємо, пане Андрію. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, розкажіть, будь ласка, про який порядок цифр, про яке зниження йде мова? Ну, якщо говорити, наприклад, по січень, то завдяки тому рішенню, яке прийняв уряд, порівнюючи з січнем попереднього року, вже відбулося суттєве зниження кінцевої ціни на газ. Але ми спостерігаємо тенденцію на ринку, як на європейському, так і на ринку України, до подальшого зниження. І що саме головне, про що ще важливіше сказати, тенденцію появи нових бажаючих постачати газ кінцевому споживачу, тобто населенню. З'явилось багато компаній, які на цьому такому висококонкурентному і дуже ефективному ринку, а я нагадаю, що цей ринок було запроваджено, власне кажучи, з реформою ринку газу, яка розпочалася ще в 2015 році, постачальники почали конкурувати за кінцевого споживача і готові пропонувати йому найкращу ціну, на яку вони здатні. І зараз цим треба скористатися. А вони раніше 1 травня зможуть це зробити? Ну от ми якраз на «Нафтогазі» дуже сильно пропонуємо, і дуже сильно агітуємо і уряд, і регулятора дозволити цьому статись раніше. І тут дуже важливо зробити дві речі з нашого досвіду робити роботу на цьому ринку. Перше – це дозволити вільну зміну постачальника в категорії населення. Що це означає? Як працює система зараз? Наразі, щоб змінити постачальника газу, споживач повинен витратити майже 100 днів. Більш того, це не означає, що цей процес завершиться успішно. Тому що, як ви добре знаєте, є проблема різних спірних боргів. Наприклад, нарахування температурного коефіцієнту. Або, як там деякі питають коментатори чи глядачі, морозні коефіцієнти. Ось з цього приводу є спірна ситуація, чи коректно їх нараховувати, чи некоректно. І користуючись цим нарахуванням, яке людина не оплатила, діючий газзбут говорить: «Шановний, а я тебе не відпускаю як клієнта. Спочатку розрахуйся зі мною», а клієнт говорить: «Так це ж я не винен, це не моє нарахування». Якась неправильна формула, клієнт завжди правий. Ось ми пропонуємо зробити два нововведення, які дозволять цю концепцію якраз підтримати. Перше, чи є борг, чи немає боргу, клієнт, якщо це категорія населення, має право змінити постачальника газу. Все, крапка. Не треба сперечатися щодо цих коефіцієнтів, тому що ця суперечка ще буде тривати рік, два, три. І саме головне, що газопостачальні компанії, вони зацікавлені цю суперечку довго підтримувати. Треба дозволити населенню вільно міняти споживачів. Це перше нововведення. Друге нововведення. Потрібно заборонити облгазам відключати населення протягом наступного року, незалежно від того, що відбувається з їх постачальником газу. Так. Тому що наш приклад «Нафтогазі» наступний. До нас перейшло, наприклад, нещодавно 200 клієнтів з інших регіонів, які обслуговуються облгазами і були з газбутами, які є так тими самими ж компаніями, що облгази насправді. Один той самий приватний власник. Клієнт приходить до нас, до нього відразу приходить облгаз і говорить: «Шановний клієнте, ось перевірка, ми тебе завтра відключаємо від газу». Тобто, фактично, людей шантажують, щоб вони не змінювали постачальну компанію і залишалися з тією компанією, яка насправді пропонує більшу ціну. Так ось, це треба заборонити. І заборонивши це, і дозволивши вільний перехід клієнтів, що може зробити, в принципі, регулятор, в такій ситуації ми отримаємо конкурентний ринок газу. І тоді ціна для населення у лютому зменшиться ще більше.
Тому що не тільки «Нафтогаз» буде спробувати тоді конкурувати за населення, а це зараз нам важко вдається через ці обмеження, але й інші приватні компанії. І це створить реальний ринок, про який так довго всі говорили. Дивіться, у мене є кілька запитань до вас, пане Андрію. По-перше, ми зараз говоримо про те, що нібито ви за те, щоб не відключати газопостачальні компанії в опалювальний період. Але зараз ми знаємо, що щонайменше 18 міст опинилися на межі буквально. Це ви плутаєте різні концепції. Різні концепції, це зовсім так? Різні речі. А що ми ж тоді хотіли відключати? Ми зараз говоримо про те, що населення, яке споживає газ напряму, тобто не газопостачальником, населення, в кого є комфорка, в кого є підігрів води, в кого є опалення, відключати не можна. А як це можливо, якщо ви відключаєте, наприклад, Луцькоблгаз, який постачає населенню, у якого є комфорки і опалення? Ми ніколи не відключали Луцькоблгаз. Я сказала, наприклад. Це некоректний приклад. Ми ніколи не Луцькоблгаз, не Київенерго, компанія, яка постачає тепло киянам, ми вчити право не маємо. Ми маємо право у випадку нерозрахунку відмовитись здавати номінацію. Це юридична дія, яка не припиняє постачання газу. Це зовсім різні теми. А що вона означає для мене, як для споживача? Тому що ми реально обговорювали серйозно цю тему, і було написано, що 18 міст опинилися під загрозою зриву. То не що, зриву, це просто, а можуть шантаж? Залишитися без номінації. Що це? Це означає, що через невчасні розрахунки та компанія, яка не розрахувала за газ, буде вимушена сплатити більшу ціну газу зі штрафами. Так регулює ситуацію. Але кодекс. Газ ви її постачаєте? Ну, газ по трубі все одно йде, розумієте? В цьому нюанс такого бізнесу, як газ. Якщо є споживання, яке не можна відключати, а теплову компанію заборонено відключати взимку, то вона буде продовжувати споживати газ. Питання, чий і по якій ціні? Ох, чарівна труба, далі до важливої інформації. Ціни на газ для населення знизилися, натомість тарифи на опалення зросли. Про це повідомили у Державній службі статистики. За її даними, у січні цього року комуналка у цілому здешевшала майже на 3%, якщо порівнювати із січнем 2019 року. При цьому ціни на газ знизилися за рік на 21%. Тарифи на постачання води зросли на понад 11%. Опалення та гаряча вода здорожчали на 0,5%. Пане Андрію, а як так виходить? Якась така чарівна математика. Чарівна труба, чарівна математика. А ви зараз кажете... Важливий коментар з мого боку. Розумієте? Ми не маємо жодного стосунку до тарифів на тепло і на воду. Це, ну, в принципі, населення просто зараз, українці, вони злякаються. Ви прогнозуєте, що ще більше знизяться ціни на газ. Ціни на газ, яким ми торгуємо, це те, що можу коментувати. А ось вода і інші компоненти, це, на жаль, не моя компетенція. Не фахівець. В тарифі 83%, якщо я не помиляюся, складова – це саме газ. В тарифі на опалення. Так, на тепло. Дивіться, я це ще хочу пояснити. Дуже важливий момент з тарифом на тепло. У більшості випадків тепло, як рахунок, виставляється споживачу з розрахунку, скільки він повинен спожити, а не спожив насправді. Тому що лічильників в більшості випадків немає. І система неефективна. І рахунок, який виставляється, це тариф, помножений на обсяг. Тому тут важливо зрозуміти, що відбулося. Чому обсяг не впав? В нас зараз відносно тепла погода. Для мене, як для споживача, наприклад, так само дивно, коли з точки зору обсягу рахунки не змінюються. І тут, як «Нафтогаз», ми знову ж таки говоримо, що то, що ми пропонували декілька років тому, і що зараз, як мені здається, після останньої розмови з урядом, я дуже сподіваюся, що це буде так, нам дозволили врешті-решт піти в послуг на ефективності, ми зможемо зменшити обсяг. Тому з точки зору споживання тепла, тут є два фактори, і який з них зараз більше впливає, я сказати не можу. На жаль. Ви знаєте, не тільки не знизилися тарифи, а більше того, цифри в платіжках у багатьох людей, вони змінилися зовсім в неприємну сторону, в сторону збільшення. Це почув, це обсяг. Це в першу чергу. Тарифи, як я бачив останній аналіз, де тарифи і на тепло так само, щонайменше, не збільшувалися. Чому в рахунках відображається більша цифра? Можливо, теплові компанії зловживають. Давайте наглядно зараз покажемо. А ми знизили платіжку цієї зими. Кожна людина платить в цьому році менше, ніж минулої зими. Під цим постом прем'єр-міністра українці залишили близько 900 коментарів. У багатьох з них йдеться про те, що люди не побачили зменшення цін у своїх рахунках.
цена на отопление у нас та же, что и в прошлом году, но количество тепла меньше. В прошлом году было теплее, батареи еле теплые, причем с каждым месяцем цена растет. А про воду вообще молчу. Цена воды с водоотводом 43 гривны 50 копеек. И это в официально депрессивном городе. З 1029 гривень за грудень до 1431 гривні за січень. Двокімнатна квартира на 50 квадратів. Морозів не було. Як у грудні, так і у січні поготів. Цікаве зниження, чи не так? Ну о каком понижении вы говорите? За январь платежки приходят больше по цене. Где ваше снижение тарифа на 30%? Просто стыдно. Вы хоть что-то сравниваете? Що ви знизили? Місяць назад у платіжці за доставку газу було 30 гривень, а тепер 80 гривень. За яку знижку йде мова? 1500 за ноябрь і 2300 за декабрь. Спасибо. Більше так знижати не потрібно. Вообще бред. Какое понижение? Измаил. За январь трехкомнатная квартира 2554 гривни. За что? На улице плюсовая температура. А если будет минус? А сейчас в горишне плавнях подешевели. Спасибо большое. И посмотрите повнимательней. Я не вижу снижения тарифов. Отже, пане Андрію, 1500 було в грудні, 2300 у січні. Як так може бути? Це з коментарів ми щойно побачили. Я так само звернув увагу, що йде мова про тариф на опалення. Знову ж таки, це не має прямого стосунку до газу. Але повторюсь, я не бачу іншого шляху остаточного зменшення цих тарифів, ніж впровадження послуг енергоефективності. Без цього обсягом і той обсяг, який будуть виставляти компанії, які генерують тепло, його важко верифікувати, його, на моє переконання, важко обґрунтувати і його треба контролювати встановленням лічильників. Власне, ще одне запитання для того, щоб розібратися із скаргами. До речі, панове глядачі, 050-324-24-24 – це наш номер телефону, за яким можна поставити своє запитання і ми спробуємо відшукати на нього відповідь. Якщо наш гість сьогодні не зможе на нього відповісти, то ми знайдемо людину, яка обов'язково надасть відповідь у нашому ефірі. Ну от є запитання, на яке я думаю, що пан Андрій зможе відповісти. Пишуть нам із Запоріжжя про те, коли буде порядок з так званими морозними коефіцієнтами. Не всюди, не у всіх регіонах є таке. Чому «Нафтогаз» раз і назавжди не вирішить це питання? З 2018 року в мене таких донарахувань вже на 2000 гривень. І «Горгаз» нараховує ще пеню. Ось це якраз ті борги, про які я говорив на початку передачі, що вони стримують впровадження нормального ринку і конкуренцію за населення. І борги ці є спірними. Ми не впливаємо на їх нарахування, ми не можемо, це є рішення в першу чергу регулятора, який впливає на ситуацію, нараховувати чи нараховувати, є судова практика певна. Але для цієї історії є рецепт, який, знову ж таки, планується впровадження в цьому році. Щонайменше про це ми сьогодні говорили з представниками регулятора. Це перехід на енергетичні одиниці. Що треба припинити таке? Споживати газ в кубах, а почати споживати його, як у всьому цивілізованому світі, в кілокалоріях. І саме енергетичні одиниці дозволяють зняти питання якості газу. Бо ми чуємо дуже багато підозри, хоча вони не є обґрунтованими, що газ якийсь не такий калорійний, чи щось не вистачає. Ось давайте поставимо крапку в цьому питанні одним простим шляхом. Зробимо так, як зробив цивілізований світ. Запровадимо продаж газу за енергетичними одиницями. І тоді не буде ні морозних коефіцієнтів, ні питання калорійності, ні питання якості. Хто це має зробити? Це рішення як регулятора. Так само, я думаю, частково потрібно буде і допомога парламенту, щоб законодавчо підтримати можливість запровадження такого підходу. Маємо ще одне людське запитання від людей. Ми зробили оголошення на нашій сторінці в Фейсбук, і один з користувачів запитав, надіслав фото своєї платіжки, от воно на екрані, і запитав, а що це за коефіцієнт приведення до стандартних умов такий? І чому доставка в попередніх платіжках була 1,038, а у новій 0,8? Зможете пояснити, пане Андрію? Я можу пояснити про коефіцієнт. Так. Це якраз той коефіцієнт, який ви назвали морозним. От, власне, до нього й ми доходили. Це, власне кажучи, є коефіцієнт приведення до стандартних вимог. Зараз газ продається в кубометрах. Є стандартна температура, за якою газ вимірюється в системі Укртрансгазу. Вона 20 градусів за Цельсій.
коли взимку газ передається споживачу, він відповідно має менший обсяг, тому що температура менша. Це фізика газу. Ось теоретична природа. Я зараз не захищаю коефіцієнти, не говорю, що зважаючи на те регулювання, яке в нас є, його правильно застосовувати. Я просто говорю, що природа його появи, вона різні обсяги газу за різною температурою. Взимку обсяг зменшується, влітку обсяг збільшується, але взимку споживання більше. Тому коефіцієнт впливає на споживача в негативний бік. Наскільки його коректно виставляти споживачу, це питання, знову ж таки, Нафтогаз не регулює. Але цей коефіцієнт, який прислав шановний споживач, якраз і є цим морозним коефіцієнтом, який ми пропонуємо відмінити шляхом запровадження обліку газу в калоріях, в одиницях енергії. І це поставить крапку в цьому питанні назавжди. Слухайте, ще про те, що можна відмінити, а можна було і не впроваджувати, це про дві платіжки. Бо розумієте, спершу впровадили дві платіжки, показали людям жахи жахливі, отримали зворотній зв'язок, мільйони коментарів. Певне, що у вас на гарячу лінію просто червоною, вона була і справді гарячою, запитували вас люди, а чому би вони мали платити за транспортування газу за тими магістралями, які власним коштом вони будували свого часу. А от тепер пан Оржель каже, що в принципі він не проти відмінити ці платіжки. То що, знов будемо в одну платіжку записувати все, що є, чи буде три платіжки, може? Я не впевнений, яке буде точне рішення. Я знаю, що питання обговорюються, але давайте дочекаємось, яке буде рішення і уряду, і регулятора. А ви за яке? З моєї точки зору, платіжка повинна бути. Як споживач, я б хотів мати одну платіжку. Це зручніше. Так. І є механізми в Європі, які дозволяють це зробити. Що стосується розділення платіжок на дві, такі механізми так само існують. І вони деяким споживачам насправді є вигідними. Подвійна платіжка вигідна звичайній категорії споживачів, які самі опалюють власні будинки і споживають суттєві обсяги газу. Для них газ фактично став дешевше. Де знайти баланс між тими, хто споживають мало або можуть зовсім не споживати, і їм виставляють так звану абонентську плату, і тими, хто споживають багато і насправді виграв, я думаю, це питання більше є такого психологічного підходу, не ніж тільки економічного. Не дуже тільки. Багато людей нам написали, що вони рік, два не користувалися взагалі, на лічильнику нуль об'єм, а чомусь прийшла платіжка за транспортування. Я розумію, але є багато людей, які нічого не написали, тому що вони отримали зниження вартості рахунку, вони просто нічого не пишуть. Ми, до речі, запитаємо, якщо ви отримали рахунок менший, 050-324-24, обіцяємо вам виголосити оці щасливі цитати з нашого вайбера. Я сумніваюся, що споживачі, розумієте, яка ситуація? І це такий особливість ринку роздрібного. Споживачі, як правило, телефонують, коли чимось незадоволені. Не завжди. У нас різні абсолютно. То я, власне, своє спостереження. Що відкрив цей анбандлінг, тобто розділення фактично оператора і розділення на дві платіжки? Це не анбандлінг, це до анбандлінгу не має жодного стосунку. Вибачте. Ну, анбандлінг платіжок. Давайте цим терміном не просто дуже слово красиве. Дивіться, яка історія. Дивіться, яка історія. Люди зрозуміли нарешті, коли вони отримали дві платіжки, що вони довший час платили за це саме транспортування своїми трубами, які вони власним коштом прокладали. У мене є тут повідомлення, зараз зачитаю, от люди дзвонять, хочуть з вами говорити. У мене є повідомлення про те, що зачитаю вам. Секунду. Отже, Неля Скришевська пише, за 20 років, відколи ми на своїй вулиці провели своїм коштом газ, ще не було жодного ремонту газової лінії. Чи буде так, як з водою? Ремонт вкладено за свої кошти. Так з газом не граються. Лінії постійно треба ремонтувати. Лічильник де наш? Забрали на перевірку, наш новий, а поставили старий. Потім сказали, купуйте новий знов за свої гроші. Але платіжка людям за транспортування прийшла. Як з цим бути? Питання лічильників, питання газових мереж треба так само впорядкувати. Я є прикладом такого самого, я вважаю, несправедливого і незаконного ставлення Київоблгазу. Ви теж проклали своїм коштом трубу? Я проклав своїм коштом трубопровід до приватного будинку, і через 2 роки я дізнався, що до трубопровіду, який заплатив свої власні кошти, Київоблгаз без мого дозволу, без жодної компенсації, підключив приблизно 10 будинків. І коли я запитав в людей, з'ясували, що вони облгазу заплатили за підключення,
Але зі мною ніхто нічого не погоджував, нічого не компенсував, ніхто нічого не повернув. Реальна ситуація. Тому я дуже добре знаю, про що ви говорите. Лічильник зняти я в себе не дав на перевірку. Я відразу сказав, до побачення. Це ми знаємо ці трюки. Це треба впорядкувати. Ці питання досі залишаються питаннями несправедливості по відношенню до споживача. Якщо споживач побудував, ви ходили сваритися? Мені теж цікаво. Ви знаєте, я спробував сваритися. Це було приблизно років 10 тому назад, і мені популярно пояснили, що будете ругатися, відключимо газ. От і все. Тому я знаю, як це буває. Є така історія, це правда. Це некоректне поведення, поведінка облгазу. З нею треба боротися терміново. І для цього є методи, знову ж таки, які ми пропонували. А задавайте інше питання. А коли облгази користуються державним майном і за нього нічого не сплачують державі? Це ж ваші з нами гроші, розумієте? За це майно, яке коштує там десятки, сотні мільярдів гривень, за безплатне їх використання ніхто нічого не сплачує. Слухайте, я вже бачу заголовки. Коболєву погрожують відключити газ. Було таке, але це реальна ситуація. Але, направду, від смішного до страшного, та люди побачили, що вони платили мільярди грошей за те, за що б не мали платити. Вони можуть зараз позиватися і забрати назад те, що було сплачено? Або не сплачувати, бодай вдруге. Або не сплачувати, нехай була б це компенсація взаємозалік. Я думаю, що питання побудованих газопроводів за кошти приватних осіб, кошти громад, кошти муніципалітетів повинні бути підняті і повинні бути включені в компенсацію тим, хто їх будував. Спасибі. І підемо далі до наступної теми. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який затверджує перелік державних об'єктів, які не підлягають приватизації. Ініціатор документу – прем'єр Олексій Гончарук. І в документі є кілька додатків, а в них переліки підприємств. Це об'єкти, в яких державна частка не може бути меншою за 50% плюс одна акція. До нього входить і «Нафтогаз». Є також окремий перелік підприємств, які на 100% належать державі. Також об'єкти культури та спорту, які не підлягають приватизації. Пане Андрію, а що, «Нафтогаз» можна приватизувати? Поки що закон це зробити не дозволяє. Для того, щоб хоча б частково його приватизувати, необхідно змінювати закон. Але така ідея давно обговорюється, і насправді, якщо подивитись на досвід країн, які змогли з таких великих національних компаній створити величезне джерело доходів, ефективне і прозоре, вони всі, як правило, закінчували реформу часткової продажу акцій цих компаній на закордонних біржах. І ці країни тільки європейські, це, наприклад, Китай. Навіть Китай, відносно закрита країна з таким непрозахідним менталітетом, з'ясував для себе, що це правильний і ефективний крок. Чи правильно я розумію, що зараз ви вважаєте, що «Нафтогаз» 10 лютого 2020 року неефективно управляється і потрібно передати його в приватні руки? Ну, я думаю, що ефективність управління «Нафтогазу» можна оцінювати зовнішніми цифрами, і тут мені не зовсім коректно укладати, бо я його очолюю. І в мене є думка, що все-таки при наявності певних проблем ми набагато ефективніше управляємо компанією, ніж, наприклад, в 2013 році. Якщо порівняти результат «Нафтогазу», коли збитки досягали 80 мільярдів гривень, і зараз прибутки, які досягають десятків мільярдів гривень, і те, що «Нафтогаз» є найбільшим донором бюджету, який дає 16% всіх доходів бюджету, я думаю, що «Нафтогаз» набагато краще управляється, ніж раніше. І тим не немає, менше. Немає межі совершенства, як кажуть чеською мовою, і ми над цим працюємо кожен день, але те, що є серйозне покращення, я б наполягав на цьому як на доведеному факті. І тим не менше, очільник «Нафтогазу», який вважає, що керує ця структура успішно, каже про те, що варто би приватизувати. Я дійсно таке сказав в інтерв'ю, я хочу пояснити свою думку. Тут є два аспекти. Перший аспект, який стосується таких болючих питань, як зарплати менеджменту. Не тільки «Нафтогазу», державних компаній. Улюблене запитання мої і наших глядачів. Ну, є така справа. І саме тому, що воно улюблено, я вам скажу, що коли це питання обговорюється в закритому колі з політиками, всі говорять, Коболєв, ми погоджуємося, зарплати, ринкові, бонуси. Це правильно, це повинно бути. Але зрозумій нас, нам дуже важко пояснювати виборцям, чому у вас такі зарплати, тому що це важко. А хто так можна каже? Просте запитання? Можна я закінчу. Це дуже цікавий момент. І тут є дуже проста відповідь на їх питання. Дивіться, якщо є дві альтернативи. Перше – прибрати зарплати і повернутися в 13-й рік, коли керівники «Нафтогазу» отримували дуже маленькі зарплати в «Нафтогазі»,
При цьому паралельно відбувалися такі речі, як, наприклад, вишки Бойка, наприклад, чи газові активи, які від Нафтогазу, як таргани розбігалися в різні боки і зникали. І Нафтогаз був збутковий, і держава фінансувала. Якщо це варіант, який всіх задовольняє, тоді, в принципі, можна прибрати зарплати, там Коболєв з командою піде, прийдуть інші люди і будуть, мабуть, інші результати. Ні, так не влаштовую. 16% доходів бюджету – це велика цифра, всім потрібна. Але розумієш, все одно, ну неприємно це пояснити. І в мене є на це відповідь. Щоб не пояснювати, зробіть Нафтогаз приватним. Отримайте в бюджет ще 10 мільярдів доларів, тому що Нафтогаз буде коштувати дуже багато. Отримайте ті ж самі податки від Нафтогазу, і вам не потрібно нічого пояснювати. Це вихід. Ось в чому була логіка моєї відповіді. Але поряд з цим, говорячи про неефективність. В чому велика неефективність наразі? Те, що ми обмежені неефективним державним регулюванням, яке по своєму визначенню ніколи не може бути таким ефективним, як приватне. Приватні компанії, маючи більшу свободу, більшу швидкість, більше компетенції, вони приносять більше результатів. З такої точки зору, я думаю, що якби Нафтогаз став частково приватним чи повністю приватним, і були зняті там неефективні, там, я про це говорив обмеження, там, фінансові плани, стратегія, контролі. Ми там не можемо, наприклад, там, купувати якісь там базові речі, такі, наприклад, страхові послуги, але можемо купувати газ на мільярди доларів. Ну, це просто неадекватно. То наскільки більше бюджет отримав? Ви до цього ведете? Я думаю, що бюджет би отримав точно більше грошей. Ну, і з точки зору акціонера кінцевого Нафтогазу, економічна ефективність такого рішення була б цілком виправдана. А мене цікавить все ж таки, хто з політиків вам каже одне, а нам кажуть інше. Я не буду називати прізвище, інакше вони перестануть зі мною спілкуватися. Тоді просто запитання, яка у вас зарплата? Так само не можу кумати. Та ладно. Це таємниця. Вся країна вже ж знає. Ну, в інтернеті ж там гуляли, ви просто скажіть, є певні це близько обмеження, до істини? Я не коментую розмір своєї зарплатні. Добре, можливо, ви далі прокоментуєте наступну інформацію, тому що в Нафтогазі вивчають можливості щодо нових позовів до «Газпрому». Про це написав виконавчий директор української компанії Юрій Вітренко. Йдеться про позови в Європейську комісію, арбітражі у Цюріху та Стокгольмі. Зокрема, щодо зловживання російською компанією своїм монопольним становищем. Так зараз європейські компанії, які купують газ у «Газпрому», не можуть перенести точки передачі блакитного палива на кордон Росія-Україна. Незалежні газовидобувні компанії не можуть експортувати газ з Росії та здійснювати транзит через її територію з Середньої Азії. Юрій Вітренко вважає, що вирішення цих проблем дозволить отримати Україні додаткові мільярдні доходи та знизити ціни на газ на чверть. Знову ж таки, зниження ціни обіцяє. То ніби ж про все домовились. Периметр домовленостей, які були досягнені минулого року, він стосувався тільки арбітражів минулих періодів. Коли ми домовлялися з «Газпромом», ми очікували, що відбудеться лібералізація питання постачання газу зі східного кордону, де інші компанії, наприклад, приватні видобувні компанії з Російської Федерації, зможуть постачати газ для українських трейдерів, споживачів будь-кого. Що посилило б на ринку пропозицію і було б на благо кінцевому споживачу, більше пропозицій, менша ціна, базове правило, і створило більш ефективний ринок. Цього, на жаль, поки що не відбувається. І там важливо так само розуміти весь процес, що наразі, я думаю, спочатку це питання ми піднімемо перемовним процесом з «Газпромом», чому не відкривається ринок. І якщо ці перемовини не призведуть до позитивного результату, ми точно, як один з варіантів, будемо розглядати новий позов. Тобто, давайте простіше, зараз ведуться перемовини про прямі закупки газу у Російської Федерації? Ні, зараз ведеться мова про те, що інші видобувні компанії, інші торгові компанії повинні мати право транспортувати газ зі східного кордону України в західний бік. Не тільки «Газпром». А про закупки йдуться перемовини? Нафтогаз в даний момент часу перемовини про закупівлю газу Російської Федерації не веде. Але ви ж в своєму інтерв'ю зазначили, що в коментарі зазначили, що в принципі, якщо російські компанії зайдуть і виконують всі умови, нічого не заважає їм торгувати з нами. Теоретично така можливість є, але знову ж таки, ми поки що такі перемовини ведемо, а компанії, які проявили б таке бажання, нам поки що невідомі.
Ви пишете, що там потрібно реально для того, щоб убезпечити українців від російського газу, ну, власне, принаймні з того боку, відверто російського газу, потрібно політичне рішення. Що це мало би бути? Якщо є рішення зробити такі поставки газу з того боку українським компаніям чи споживачам неможливими, я думаю, що це повинно бути політичне рішення на рівні РНБО. РНБО. Так. Пане Андрію, ще стосовно судових всіляких позовів, питання арбітражів, ми пам'ятаємо, було воно зняте, але знаємо, що за кримські активи «Нафтогаз» готує 8 мільярдів доларів позов до Російської Федерації, не до «Газпрому». Це не позов, це що справа, це? Яка була розпочата відносно давно. За цією справою ми пройшли першу інстанцію, де арбітраж визнав Російську Федерацію винною стороною в тому, що «Нафтогаз» втратив активи в Криму. Це дуже важлива була перемога. Після цієї перемоги нам залишилося пройти другу стадію, коли ми подаємо розрахунок. А яка ж вартість цих активів? Ось протягом лютого остаточні розрахунки будуть передані в трибунал, і ми будемо чекати на остаточне рішення трибуналу, а скільки ж грошей Російська Федерація нам боргує. Тобто на першому етапі нам вдалося визнати їх провину в цьому, а зараз другий етап. І знову ж таки, цей арбітраж не був в периметрі врегулювання в грудні минулого року. Ви і цей арбітраж, знову ж таки, правильно сказали, між «Нафтогазом» і Російською Федерацією як країною. Про 8 мільярдів така сума? Приблизно наша остаточна сума оцінки наших втрат близька 8 мільярдів доларів. Це з порахованим тим газом, який нині видобувається і постачає півострів? Там були пораховані всі активи, включно з втратою цього газу, який на Одеську та безіменному родовищах, з нашої точки зору, просто зараз крадеться. Пане Андрію, бентежить мене одне питання. Коли йшлося про гроші, отримані від цієї угоди, то казали про те, що щонайменше третина піде на розвиток власного видобутку. Так. Це те, за що вас насварив прем'єр трохи, каже, невдоволений тим, що видобуток впав. Справедливості заради знайшла цифру, що впав він на 1,5% порівняно з попереднім роком, чи більше? Ну, там є різні оцінки, як правильно рахувати. Якщо рахувати товарний газ, то він приблизно на тому ж самому рівні. Але тепер уже почули кілька різних варіацій, куди можна вкласти гроші, отримані від «Газпрому». То в видобуток піде щось і що? Ми будемо пропонувати декілька великих проєктів, які дозволять нам розвивати видобуток в економічно доцільний спосіб. Це що значить? Це означає, що ми повинні забезпечити, що повна собівартість видобутого газу з нових родовищ, а вона досить висока. Зараз за діючих цін деякі приватні компанії вже офіційно припиняють видобувати газ в Україні. Для них це надто низька ціна. «Нафтогаз» продовжує. Але, повертаючись до цього, нам потрібно знайти такі родовища, які за своїм розміром та за своєю геологією, за своїм тиском дозволяють нам повернути вкладені кошти. Хіба ще не знайшли? Наразі таких родовищ в нас нових немає. Виснаженість старих родовищ «Нафтогазу» приблизно 90%. В родовища з такою виснаженості бурити нові свердловини сенсу немає. Вона себе не встигне окупити. Тому нам потрібні нові, і те, що ми займаємося «Нафтогазі», це ми шукаємо, проводимо сейсміку. Але повторюся, ми готові до будь-яких обговорень та до будь-яких вичень питання видобутку, тільки ми хочемо, щоб периметр включав трохи ширше, ніж «Нафтогаз». А агентство, яке надавало нам ліцензії, уряд, який стверджував нам фінансовий план. Приватних партнерів, наприклад. Ну, приватні партнери тут можна так само вивчати, тому що ми вважаємо, що певні конкурси по наданню ліцензій, вони були проведені некоректно. Ось давайте все це вивчимо, і тоді ми зможемо чесно, об'єктивно відповісти на питання, що відбулося, і саме головне, що робити в майбутньому, щоб видобуток зростав. Тому що, наприклад, при такій ціні на газ треба буде регулювати і ренту на газ. Приватні компанії не зможуть сплачувати ренту за такою низькою ціни. І це відбудеться вже буквально в квітні цього року. Скільки, тобто вони закриють видобуток? Ми вже отримали повідомлення від наших приватних партнерів про відмову. Ми наразі маємо два таких повідомлення про те, що буде закриватися видобуток в наших спільних свердловинах. Де саме? Ну, це Україна. Це, я не пам'ятаю точно область, але це Харківська, територія України. Харківська, ви казали. Здається. Я не казав про це, тому що коли я був минулого разу на ефір, я про це ще не знав. 2020 програма реально буде? Не буде? Що з нею? Буде залежати від того, чи зможемо отримати доступ до великих родовищ. Скільки запасів газу на теренах України?
І на скільки років нам вистачає? А ось зараз, наскільки вистачає, ми будемо перераховувати. Запаси газу визначаються не тільки за їх обсягом, а за тим, які запаси економічно доцільно вилучати. Це дуже важливий аспект. Ніхто не буде рахувати в запаси газу те, що немає сенсу вилучати. Так ось зараз за ціни в 130, в 120, чи можливо в 100 доларів за кубометр, яка ми очікуємо буде цього літа, багато запасів, які вважались економічно доцільними, не будуть такими. І ми отримаємо нову цифру запасів, набагато меншу, ніж завжди вважали правильно рахувати в Україні. Вона зменшиться. І поки ціна газу не буде збільшуватися, оцей обсяг запасів, або поки ми не знайдемо нові великі родовища, які економічно доцільно видобувати, вона не буде зростати. То дивіться, що виходить. Спершу півгодини тому ми казали, що ціна на газ буде зменшуватися, угу. Тепер ви кажете, що мусить збільшуватись для того, щоб бути з газом. Дивіться, не мусить збільшуватися. Тут важливий момент. Доцільно видобувати той газ, який не приносить компаніям збитки. Це базовий принцип роботи всіх нафтогазових компаній світу. Коли хтось говорить, давайте видобувати газ збиток, це повна дурість. Тому що якраз такий підхід і приводить до збільшення ціни для кінцевого споживачу. Якщо будь-яке інше джерело дає дешевший газ, треба його там купувати. І це базове правило. Для того, щоб зробити видобуток економічно доцільним, треба проводити геологорозвідку. Треба давати великим компаніям право її проводити і давати їм великі ліцензії, і на підставі їх результатів видобувати в економічно цільний спосіб газ. Пане Андрію, ще є питання, яке дуже хочеться ваш коментар стосовно цього. В Росії Новак, міністр енергетики, сказав сьогодні, що розглядають вони подовження контракту після 2024 року з Україною. Розглядають. Санкції діють. Північний потік-2 не будується. Так. Там іншого вибору немає. За яких умов «Нафтогаз» готовий підписувати контракт? Чи буде мінятися базова ця ціна транзиту? Ми готові обговорювати продовження контракту. Ми, як альтернативу, готові так само, що цей контракт буде обговорювати новий, незалежний, відокремлений оператор. Для того, щоб це зробити, Україні потрібно завершити впровадження європейського законодавства, яке регулює ринок газу, український ринок газу. І тоді умови по цьому продовженню можуть бути кращими, ніж ті умови, які діють зараз. Дивіться, для України в контракті пролонгація на 10 років прописана. Це може бути на один, на два? В контракті пролонгація не прописана. Наскільки домовимося, настільки буде пролонгація. Так. Пане Андрію, напевно, що таке коротеньке запитання для того, щоб фіналізувати бесіду. За скільки років Україна зможе обійтися взагалі без газу? Я думаю, якщо ми ефективно зможемо запустити заходи енергоефективності і скоротити споживання в сегменті соціальному. Якщо ми зможемо відкрити доступ великих компаній до нових великих ліцензій і в економічно доцільний спосіб збільшити видобуток, то я думаю, що перспектива від 3 до 5 років є цілком реальна. Спасибі. Це голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв, який був гостем нашої студії. Спасибі, що прийшли. Дякуємо. Сподіваємося, що наступного разу люди нам не писатимуть величезних, не присилатимуть фотографії. Ми так само сподіваємося. Ми дуже сподіваємося, що регуляторне середовище дозволить це зробити. Давайте запустимо нормальний конкурентний ринок газу. Ми готові. І ми готові. Власне, прекрасно. Хто вирішили, не готовий? Вирішили, хто не готовий. Ми вирішили з паном Коболєвим запускати все те, щоб для наших глядачів і для нас із вами платіжки були приємнішими. Про тему, яка